Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Путін дав наказ Міністерству оборони про те, щоб перестали стріляти 6 та 7 числа, власне, про умовне різдвяне перемир'я. Будемо говорити з Сергієм Грабським, військовим експертом. Володимир Путін доручив Міністерству оборони, а саме Шойгу, припинити вогонь 6-7 числа. Назвімо це так умовно. Хоче він різдвяного перемир'я. А що насправді хоче Путін? Чи він випрошує уже миру? Чи зарано про це говорити? Ні про який мир мова навіть не йде. А про це ми говорили вже неодноразово. Противнику конче потрібна будь-яка пауза. Будь-яка, на будь-який час для того, щоб якось привести в порядок свої війська. І таким чином він провокує нас, тому що таке перемир'я вигідне виключно противнику. Це по-перше. По-друге, ну давайте будемо відверті. Ми з вами пережили не один десяток різних перемир'їв протягом 8 років війни. І, якщо я не помиляюся, найдовше з них тривало аж цілих 36 хвилин. І тому говорити про те, що це буде якесь дієве перемир'я, ні, абсолютно. Це радше, знаєте, такий інформаційний привід казати, що зловісні укронацисти не звернули увагу на жест доброї волі російського миролюбивого керівництва, це все в лапках, звісно, і продовжують варварські обстріли наших позицій. Хоча в мене жодних сумнівів немає, що це перемир'я, воно буде існувати виключно в інформаційній сфері, а в реальному житті противник буде продовжувати наносити удари і штурми будуть продовжувати. Що ми будемо робити? В Офісі Президента вже зазначили, що, знову ж таки, це лише якась інформаційна гра, яку хоче вести Путін. Ми будемо стріляти? Будемо. Будемо, звісно, ніхто не. Я не чув, наприклад, наказу про припинення наступу на всіх наших напрямках. А в нашому з вами реальному світі наступ в даному випадку означає продовження нанесення концентрованих ударів по місцях зосередження противника, по командних пунктах, по тилових об'єктах, де зосереджені боєприпаси, озброєння. Тобто ми продовжуємо свою роботу, тому що ніхто не відміняв основну задачу, яка поставлена самим народом України, а саме звільнення нашої території. Якщо Путін хоче перемир'я або припинити війну, він може це зробити одним розчерком пера, вивівши свої сили і війська з території України. І раді Бога, ми завжди приймемо таке вирішення завдань, звісно, з виконанням інших умов, які полягають у відшкодуванні всіх витрат, збитків, репарацій, притягнення до відповідальності військових злочинців та таке інше. Без питань. А все інше – це тільки політична гра і казуїстика, якщо можна так сказати, і не більше того. Тому ми не маємо жодних підстав довіряти, знов-таки, як ми вже з вами говорили, за 8 років жодне перемир'я не протрималося більше, ніж півгодини, ну максимум, вибачте, 40 хвилин, наскільки я пам'ятаю. І це, власне, все, чим вони закінчувалися. Тому підстав змінювати нашу тактику, підстави зменшувати темп нашого тиску на противника абсолютно немає. Ви сказали, що Росія може здобути, умовно кажучи, від будь-якого перемир'я. Це оговтатись, перегрупуватись. А ми за оці умовні 2 дні, у нас є якісь хоча б козирі, які ми можемо витягнути від нього? Ну, ви знаєте, ну я взагалі не волів говорити про це перемир'я, тому що це безглуздо, а тому що ми не збираємося зупинятися. Козирі, ми можемо продовжувати тиск, ми можемо, вибачте за такий відвертий військовий цинізм, продовжувати просуватися. Противник вже не буде відбиватися, значить він не буде відкривати вогонь. Ми можемо зайняти більш ефективні позиції, більш доцільні, пересунути лінію фронту і таке інше. А як противник буде діяти, то вже його справи. Ну, але я маю дуже серйозні сумніви щодо того, що вони дійсно будуть дотримуватися якихось умов перемир'я. Путін доручив перестати стріляти, умовно кажучи, Міністерству оборони. А чи це якось відображається на Пригожину і вагнерівців? Та в тому і справа, що ні. В тому і справа, що ні, тому що, знаєте, використовуючи вже наше лого, ні, це не ми, вони можуть завжди заявити, що це не контрольовані підрозділи, які не є складовою Збройних сил Російської Федерації, вони там, виконуючи свої якісь
завдання чи функції відкрили неконтрольований вогонь без дозволу і так далі, тому подібне. Це, знаєте, давно вже відома тактика так званої третьої сили, коли проксі-війська, які нібито не контролюються однією стороною конфлікту, починають провокативні дії або продовжують провокативні дії. Тому це абсолютно підтверджує ще раз ту тезу, про яку я вже говорив, що це виключно інформаційний вкид, і він не має за собою будь-якої реальної підстави або якогось реального виконання якихось планів або дій. Про різдвяне перемир'я, яке було під час Першої світової війни, ми читали в підручниках, коли британці з німцями, навіть військові, грали в футбол один проти одного. Путін дуже любить, насправді, квазі-історію, будемо відвертими. Його могло наштовхнути на таку думку якісь історії з минулого? Ви знаєте, в мене є таке переконання, що, ну, трошки розуміючись на тій справі, навряд чи росіяни так глибоко вчитувалися в цю історію. Для них завжди історія Першої світової війни була закритою книгою. Це ми, знаєте, поступово відкриваємо для себе сторінки нашого минулого, тому що українці були активними учасниками тієї війни. Для росіян це, знаєте, щось закрите, щось таке табуїстичне. Тому навряд чи це таке було, і я маю все ж таки таке перечуття, що це виключно внутрішнє таке дійство росіян. Угу. Мало того, чому я хочу ще раз підкреслити свою позицію, тому що одним з ініціаторів цього перемир'я був московський патріарх в погонах Кирило, який заявляв, що необхідно провести перемир'я. І тут, знаєте, тут ще є інша така ситуація, і я б сказав, такий інформаційний маневр, який називається «Один народ». Ми вже, як більшість цивілізованих країн світу, воліємо відзначати Різдво за григоріанським календарем. Тобто для нас Різдво вже закінчилося. Тому такі спроби підтягнути нас у такий, знаєте, незграбний спосіб до того, що ми нібито дотримуємося єдиних якихось традицій, незрозуміло яких, так само є один з елементів інформаційно-психологічної боротьби. Тому це можна розглядати тільки в такому визначенні, на мою думку. Щоб завершити цю тему, зокрема про перемир'я, сьогодні говорив Путін з Ердоганом, потім Ердоган в той самий день говорив з Зеленським про щось. Чому відбуваються ці перемовини в один той самий день з турецьким президентом? Ну, ви знаєте, давайте зробимо трошки крок назад, як я люблю казати, і подивимося на картинку трошки, вибачте, з іншої перспективи. 21 вересня почалася часткова мобілізація. За нормативами, через 2 місяці, тобто фактично 21 грудня, війська мають бути готові і приступити до виконання своїх завдань. За інформацією, яку ми отримуємо, ми бачимо тотальну неготовність військ, систематичну неготовність військ противника для дій в умовах такої фронтової операції або потужної операції. Тому кожний день, який вони виграють зараз, зменшуючи таким чином або намагаючись зменшити тиск на себе, грає на противника. Тому що це дає їм можливості, як ми вже говорили, зосередитися, підготуватися, підтягнути резерви, підтягнути ресурси і більше підготуватися до наступних боїв, які вони не відміняли. Попри це перемир'я, ми не чули жодного повідомлення про те, що противник казав, все, хватить, ми відмовляємося від будь-яких активних дій на території України. Такого не було. Тому ще раз кажу, це перемир'я, це виключно інформаційний привід, або, знаєте, такий інформаційний туман, як така димова завіса, для того, щоб продовжити підготовку для подальших наступів або агресивних дій проти України. Чи буде мир на Різдво 6 та 7 числа, про який так говорить, принаймні, Путін? Говорили з Сергієм Грабським, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось.